Ти пересувався на одного щойно, правда? Чуть-чуть на хвилину. Зараз ми чекаємо, будь ласка. Так, треба це. Дивіться, я вас дуже прошу всіх. Мікрофон чутливий. Так добре? Мікрофон чутливий. Але ні, в сенсі не то, що Все, ми вживаємо. Пішли. Не говорити, старатися в мікрофон говорити, бо він ніби чутливий, але водночас і Можна чекати. Боже мій. Я думаю, що ми вже мали... Ти лише не червоному. Але Файна. в мене гітара червона, розумієш? Ну як би. Я ж щоб так контрастувати. Дай два Ну, акорди. червоний колір файно дивиться. Ну, щоб ляка, знаєш, щоб було цей. Ти скажеш, що тут прикольно? Ні, поки що не буду включати, будемо говорити. А ти що, ми вже є фактично? Ми вже готові? Ну, може. Ну так, Та ти можеш собі потім включити. То не цей, так, поки не треба. А перевірили? Отже, Нас же хтось бачить. вітаємо всіх наших глядачів, всіх леньків і то, хто ж леньків люблять на нашому етері, присвяченому Андрію. Всім Андріям. І ми трошки півхвилини ще дочекаємося, щоб трошки людей назбиралося. І вже Перевіримо, буде- чи йде трансляція. Так, і перевіримо, чи йде трансляція. А ти не хочеш інстаграм кинути трансляцію? А мені тут треба телефон Телефон дати. дати, я знаю. А не можу. А хтось бачить нас? Напевно, я сподіваюся, що так. А нам буде там вибивати, скільки людей нас дивляться? Та хіба я тут вам скажу? Там не буде. Там не буде. Там Я ще поки що не дивіться. не Ага. настільки воно. Ютуб, мені здається, щось... А ну перевіряйте. В групу хтось зайде. Ну, в Ютубі ми пішли. Добре. А де ще треба Маємо ще дивитися? бути в Фейсбук. Але я поки що не прийшло мені сповіщення, що ми лайв Фейсбук. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А Андрій Савур іде. А в Ютубі, напевно, ти один дивишся нас, правда? Я так не додав? Я додав Володимир Кищину, маєте. О, є лайв, вау! Боже, як це класно. Фейсбук є? 16 людей нас дивиться, вітання. Вітаємо. Клас, супер. Є. Звідси навіть звідси чути. А можна тестувати звук, якщо що, пишіть. Як нас чути, ніхто не кричить. Є чути нас, тому що Вітання я з Любліна дивлюся. всім! Від наших лемків Евеліна вітаємо! Добре, треба дивитися буде коментарі. Якщо хтось буде щось писати, щоб ми знали, що нам пишуть. Якби я могла якось так, воно мені могло би збоку бути, щоб я могла інші відкривати. Так не виходить. Так. Тепер головне, що розкидати всім знайомим, друзям, давайте. Розкидайте. Діліться, не соромтесь. Так, Вже всім зараз- родичам. Зараз буде починати. Андрій Савур іде, Андрій Савур іде, ладушену веде, ладушену веде. Мати приспішила, мати приспішила. А я в нашу тоді групу теж скину. Сповільнення. Скидай всі групи. Воно не може бути зайве. Розкидати, де тільки може. Є. Ну що ж, я думаю, можемо зачинати, як ленки кажуть. Дай Боже щастя всім, здоров'я. Вітаємо всіх ленків і то ти ж ленків люблять на нашому етері. Ну, перш за все, що можна сказати в свято Андрія? Вітаємо Андріїв всіх по всьому світу. І, зокрема, нашого Андрія. Вітаємо! Дякую. Андрій в студії, але нічого. Так. Дуже файно. Також вітаємо наших Андріїв з товариства, з інших товариств, наших всіх друзів, Андріан. приятелів. А, Ото питання, чи Андріани Гнеска святкують? А я сьогодні думала про те, що я десь колись чула, що є Андріяна. Хтось називається ніби Андріяна. Якщо Андріяна, то це, напевно, від Андрій. Якщо Андріана, то від Андріан. Ага. І вони тоді святкують 8 вересня, коли Андріана і Наталії. Я знаю, що я нашу Андріану Саванич завжди вітаю 8 вересня, і вона завжди каже: Наталь, ти одна мене вітаєш 8 вересня. Але якщо ми питаємо двічі, вона не відмовиться. Абсолютно ні. Забагато вітань не буває. Так. Який в нас сьогодні план? Ми так трошки вам розкажемо, чим ми Гнеска будемо займатися. Зараз ми вже привітали всіх.
Також протранслюємо наші лемкоспіви в авто, які минулоріч ми зняли, і присвячені вони Андрію. Свято Андрію. Можна я ще одне скажу, поки я пам'ятаю? Звичайно. Якщо нас дивляться Андріани чи Андріани, обов'язково напишіть нам, коли ви святкуєте ваші іменини. Чи сьогодні, чи святкуєте 8 вересня, нам буде дуже цікаво. Так, щоб ми знали, коли ми так за одним махом і всіх привітаємо. Ось також поспіваємо. У нас будуть лемкоспіви наші, як ми зазвичай це робимо. Коротенькі, але лемкоспіви. Оскільки готуємось до Різдва, до такий передріздвяний, можна сказати, маратон період, то ми фактично повторимо колядки, які ми вже знаємо. Будемо може якісь і нову якусь може вивчимо. Ось також до нас будуть гості. Це такий невеличкий сюрприз, хоча ми вже анонсували. Хто уважно читав наші дописи, той вже знає, які в нас будуть гості. Хто не уважно читав, він буде приємно здивований. Що ще в нас планується сьогодні? І на завершення наш Лемко-бенд, учасники якого тут присутні, також будуть мати такий невеличкий лайв імпровізований виступ. Концертом я щось побоюсь це назвати, але лайв імпровізований виступ. Тому почали. Як і обіцяли, я щось говорю, треба, я передам зараз трошки вам слово, але спершу я. Як і обіцяли, трішки розкажемо, Як святкували на як Лемківщині святкували, Андрію? перш за все, як Лемків на Андрія казали. От у нас є такий розмовник українсько-лемківський розмовник, можна сказати. І тут, власне, вказано, що Андріїв називали Андріями, тобто не Андрій казали, а Андрій. Або Андрейками. Тобто це так більш ніжніше, може, на малих дітей. Ось. І, власне, от ту пісню, яку ми співаємо, Андрій Загоріди, то там, власне, також, мені здається, що вживається Андрій Загоріди. Чи все ж таки Андрій? Андрій. Андрій. Тут так написали, що Андрій, але от в Лемкі було Андрій. І також щодо святкувань. Відразу не хотілося б дуже розчаровувати людей, але таких традиційних, класичних святкувань Андрія в Лемків ми не знайшли. Пояснимо чому. Наше таке бачення. Бо то є Пилипівка, фактично є піст. І святкування влаштовували, бо люди були побожними. Відповідно, посту дотримувалися і десь собі трошки, як і ми, готуємось до свят. Тому не дуже було такі якісь фестивалі. І от у нас є також книжка така, яка називається «Лемківські вечірки». Воно так звучить вечірка, наче це якась вечірка з танцями і піснями, і гуляннями. І з бубном. Так, і з бубном. Тобто, насправді, вечірки або прядки, отже, слово прядка можна зрозуміти, що то люди пряли, тобто збиралися господині, і молоді, і старші, в когось в хаті, для того, аби економити світло, бо газова лямпа була дорога, тобто нафтою палили, відповідно, треба було то економити. Вони всі гуртом збиралися з такою, можна сказати, соціальною метою. Передавали різні мудрість від покоління до покоління, розказували якісь байки, хтось ділився досвідом своїм, особливо, наприклад, старші люди, хто служив у війську, любили розповідати, які вони мали звитяги молодим парубкам, так, щоб їх надихнути також до такого. І зрештою це мало також виробничу функцію, тобто люди фактично ткали. То ми вже зараз можемо собі піти в маркет або на якийсь сток і купити лахи. А тоді треба було півроку, рік для того, аби наткати ниток, потім зробити тканину, потім ту тканину розкроїти, потім то все приміряти. І таким чином велася господарка. Тому на цих вечірках... Але вечірки були 12-го, з 12 на 13, бо я думаю, чи ми можемо назвати, що в нас вечірка зараз, по їхніх мірках. не зовсім. Наскільки пам'ятаю, з 12-го. 12-го. Нічно, Андрій. 12-го також, це ви говорите про класичні такі гадання. А ці вечірки проводилися фактично щодня. Тобто це фактично такий був безперервний процес. Люди збиралися, бо вечори були довгі, треба було чимось зайнятися. Тобто, от і все. Тому це не є таке, що ми перед святами щось собі це. Тому фактично цілий піст, ці 40 днів до Різдва, вони оце вечірили. І так гарно, що ми запозичили слово від лемків, напевно. От ми йдемо на вечірку, ми робимо вечірки. То абсолютно лемківське, дуже гарне слово. Так. Тому такі от І ми, напевно, зараз подивимося наші лемкоспіви в авто, які ми знімали. То було вже десь 2 роки тому, здається, так? І ми там трохи розказували теж про Андрія, розказували про те, як десь в нас святкували. Ми повністю подивимося чи трошки?
Кавальчик, я думаю, Так, кавальчик. але решту ви обов'язково додивіться, бо вони дуже цікаві. Дуже цікаві, і ми там дуже гарні, молоді. Але я ніби зараз постаріли, ну не треба. Ні, але туди. все рівно були молодші. Нема на то ради. Це точно. А дивіться, хто нас дивиться, велике дуже прохання, напишіть, чи нас добре чути, бо ми маємо новий цілком мікрофон, і ми його протестували, але все рівно може бути якісь технічні... Я бачила, що Наталя Бешлей дивиться, тому Наталю напиши нам. Напишіть, бодай хтось, чи нас добре чути, чи нам ближче до мікрофона, чи можна так, як ми сидимо. Дивимось Лемко співи. Ой, давно їх не бачила. Сподіваюсь, мені зараз це все добре піде. Ще й своїми знову технологіями. Круто. Видно, так? Так, Все, тоді супер. слухаємо. Я сподіваюся, що воно там гарно піде. А звук? Я? Не мішає, не мішає. У мене показує, що йде трошки затримка. Треба було підійти і дати. А ти перевір відео, чи нормально. Ти ще тут перевіриш, а ти не перевіриш. Я не можу, тому що а ти теж так... Так, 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 так. Вимикай, можеш. Може, вимикай, що ще дивимося. Так може піти з мого екрану фашати. Потім знати, що треба з тобою готувати. Треба було зразу, якщо ми тут вже можливо буде. Може кинути, що ми співаємо, чи ні? Не треба. Якщо не так іде, то не треба. Не нижче буде. М? Якщо воно так погано показує, то не треба нижче буде. Тих, хто дивиться, їх так небагато. Мгм. О, і тепер знов ми. Супер. Ми показали спеціально тільки шматочок наших лемкоспівів, щоб ви обов'язково зайшли на нашу сторінку в Ютубі або на нашу Фейсбук-сторінку і подивилися їх до кінця. Там дуже гарно, дуже цікаво. От і ви бачили з нами тоді в програмі був наш хороший приятель Андрій Стадник, який ми сподівалися сьогодні теж з нами буде. От і Дивись. ми вітаємо Андрія. Теж вітаємо Андрія із іменинами. До речі, мій дідусь мені завжди казав ім'янини, і всюди мене дні підписував книжки з ім'янинами. Тому ми вітаємо Андрія з іменинами. І ми вивчимо сьогодні спеціально одну пісню, яку я десь знайшла, лемківську про Андрія. Я таки думаю, що її, може, і співали на Андрія. Вона дуже коротесенька. От, і Андрій, я сподіваюся, нас дивиться і вчить ту пісню. Ми потім перевіримо. Прийдемо до нього додому і перевіримо, чи він точно Він буде. прийде до нас, буде нам колядувати. Я трошки наспіваю. Всі мають, я скинула в правління цей. Слова. Так, Є. текст я скинула. Ділися із Левом. Перекину зараз. Ей, Андрію, Андрію, коноплі ти сію. Ей, гойдай, мій Боже, знати, з ким їх буду брати. Ей, гойдай, мій Боже, знати, з ким їх буду брати. Ей, з ким їх буду брати, з ким їх поламати. Ей, гойдай, мій Боже, знати, кого мам кохати. Ей, гойдай, мій Боже, знати, кого мам кохати. Ну, я думаю, що її все-таки співали на Андрія, бо тут таке теж питання. Давайте ми попробуємо трошки поспівати її, вивчити. Як кажуть, експромт. Ага. А можна зразу, я кинула в групу правління. Так, там вище. Є все. Можна зразу дівчатам перекинути, вони нам будуть допомагати. Ага. Давай. Я можу перекинути. Перекинь, добре. Я сподіваюся. Чим-чим-чим, чим-чим-чим.
Дуже добре, коли є в піснях повторення 2 рази, реприза. Тому, наприклад, ви, хто дивитеся, маєте можливість повторювати з нами другий раз. І так потрохи теж вчити пісню. Є? Так, в мене. Пробуємо. Е, Ей, Андрію, Андрію, коноплі ти сію. Є? От це ми почнемо внизу. Ей, Андрію, Андрію, коноплі ти сію. Ей, гойдай мій Боже, знати, з ким їх буду брати. Ей, гойдай мій Боже, знати, з ким їх буду брати. Далі. Ей, з ким їх буду брати, з ким їх поламати. Ей, гойдай мій Боже, знати, кого мам кохати. Ей, гойдай мій Боже, знати, кого мам кохати. І ще раз спочатку. Ей, Андрію, Андрію, коноплі ти сію. Ей, гойдай мій Боже, знати, з ким їх буду брати. Ей, гойдай мій Боже, знати, з ким їх буду брати. Ей, з ким їх буду брати, з ким їх поламати. Ей, гойдай мій Боже, знати, кого мам кохати. Ей, гойдай мій Боже, знати, кого мам кохати. Дуже гарна пісня, я дуже люблю, коли ми плескаємо після того, як ми її вивчили. І дуже коротесенька, сподіваємось, ви її чуть-чуть вивчили, і дуже сподіваємось, що Андрій Стадник її вивчив теж. Дуже добре. Так. Мені, до речі, ще про цю пісню дуже це сподобалось. Ей, гойдай мій Боже, знав. Там дуже мелодія так вверх-вниз, така хвилька йде. Цікаво. Гарно, так. Так, кого ми ще хотіли привітати? Хто в нас ще є із Андріїв? У нас є Андріїв з нашого такого дружнього товариства, голова товариства Бойківщина у Львові. Ага. Андрій Німець, це наш добрий друг. Ми плануємо, якось довго ми це плануємо, але думаю, все ж таки зреалізуємо спільні проєкти з ними, тобто не те, що з ними, з цілим товариством Бойківщина. Він святкує сьогодні іменини, свято, тому найщиріші вітання всім бойкам і Андрію, зокрема. І я от якраз згадала, що в мене мій прадідусь, той, що з Бойківщини, бо в мене по татовій родині Лемківщина, по маминій Бойківщина, і той мій дідусь, прадідусь, що з Бойківщини, це із Левохори Турківського району, він теж Андрій. От, що мене дуже, якось, я не знаю, ніколи про це не згадувала, бо день народження в нього влітку було, от, тому теж його вітаю. А ще хочу сказати, що товариство Бойківщина відкрило ресторан Бойківська гостина на вулиці Шептицьких. Я думаю, що найближчим часом ви зможете побачити, ми зробимо і етер, і інформацію подамо, тобто заходьте до Бойків на Бойківську гостину. Ну, назва просто геніальна. Ну, от, Так, ми теж дуже хочемо, я дуже просто хочу туди піти. Не придумаєш. Бойківська гостина, і бойківські страви, і от видно, що вони просто душу туди вкладають. Тому, хто ще там не був, дуже рекомендуємо зайти на Шептицьких, це неподалік церкви Юра, на Бойківську гостину. Співаємо. Добре. І ми тоді, в нас є ще одна пісня про Андрія. Ну, принаймні тут є ім'я Андрій, тому ми так її до Андрія. Вона дуже довга. One minute. Але ми попробуємо її так трошечки з рухом співати. Візьми, будь ласка, і можна, якщо дівчата хочуть, може вам будете теж? А не передай. Так, пам'ятаю. Так, що ми почнемо? Ми почнемо. Вона така довга. Ми заспіваємо її всю колись. Чи сьогодні? Попробуємо. Ми попробуємо просто її так чуть-чуть швидше. Оця, так? Андрій Загур іде, ладу жену веде. Попробуємо. Андрій Загур іде, ладу жену веде. Мати приспішила, страву зготовила. Перед Андрія меду, пред невісту єду. Пан Бійся приспишив, та й страву примінив.
Пред невісту меду, пред невісту меду, пред Андрія єду, пред Андрія єду. Андріє докусив, Андріє докусив, умирати мусив, умирати мусив, умирати мусив, умирати мусив, поручення чинив, поручення чинив. Тобі, брате, тобі, тобі, брате, тобі, штирі коні врани, штирі коні врани, штирі коні врани, штирі коні врани, два вози ковани, два вози ковани. Тобі, сестро, тобі, тобі, сестро, тобі, штири крави дойни, штири крави дойни. Тобі, отче, тобі, тобі, отче, тобі, штирі, сто на столі, штирі, сто на столі. Тобі, жено, тобі, тобі, жено, тобі, шитко, що в коморі, шитко, що в коморі. Амі, сину, амі, амі, сину, амі, мойой сивой главі, мойой сивой главі. Тобі, мамо, тобі, тобі, мамо, тобі, тот камінь у воді, тот камінь у воді. На шию надіти, на шию надіти, у Дунай дрилити, у Дунай дрилити. Там твоя свобода, там твоя свобода, тихий Дунай вода, тихий Дунай вода. Ну, така пісня цікава, я дуже люблю її співати з усмішкою, щоб не думати про текст. І я дуже сподіваюся, що ніхто із наших знайомих Андріїв не пережив і не переживе такої ситуації. Такий момент досить гостросюжетний. Так. Цілий фільм вийшов. І ще досить цікаво, що пісня, бачите, тут, я не знаю, з якого то ми взяли збірника, тут пише, що це записала, навіть пише, хто записав, в котрому році і де. Цейкова козачка Юстина, 1967 рік, в Руській Порубі. То може бути навіть і словацька частина Лемківщини, бо я щось не чув такого села на польській частині Лемківщини. А мені здається, що це якраз із словацького збірника. Це пісня, швидше все, що зі Словаччини. Ось така балада, чи як то правильно кажуть? Балада, напевно? Якщо такий Довгий. сумний. Довгий. Ось. Така пісня. Ну, хотілося б Ще Андрія згадати. Ще Андрія згадати. А, так. Потім знаємо, так. Зараз, напевно, Так, от ми можемо зараз просто згадати кожен, як святкували Андрія, там, я не знаю, в нашому селі чи місті, як кому доводилося святкувати Андрія. Ну, я, наприклад, пам'ятаю, що в нас в школі в мене, ну, у нас кожного року робили вечорниці на Андрія спеціально із, такими класичними, в принципі, традиціями. Я не знаю, наскільки вони там є нашого регіону, потім нам про це розкажуть. От, але там В коментарях. ми співали, ми там щось жартували, ми кидали чобіт, я пам'ятаю. Оцей чобіт, пам'ятаю, мені прийшлося раз кидати, і потім там десь геть по якихось наших селах ми думали, в яке то село піде, не знаю. Букет квітів краще, ніж чобіт кидатися. Так. І те, що ми робили завжди, це ходили, пам'ятаю, по школі, і треба було, щоб кожен написав, якого числа ти народився, стільки папірчиків треба було, щоб на них були імена хлопців, і я завжди дуже, мені було тяжко, бо я 30 числа народилась, і поки я ті 30 штук знайшла, і потім, щоб не забути, ту руку під подушку запхати і витягнути. І от, як я вже говорила в наших 2 роки тому лемкоспівах, я точно пам'ятаю, що якогось року я вибрала ім'я Андрій, і маю чоловіка Андрія. Тому. Тільки не показуй на мене. Чоловік Андрій з дитиною. І тому, може, щось воно навіть в тому є. Я не закликаю нікого до ворожіння, але це була цікава штука. І теж я пам'ятаю таке, що десь ми йшли до школи 13 числа, і в нас на зупинці була Буда із собакою, такою разом чиєюсь. Потім було таке, що в нас річка була, і вона трошки розливалася,
сталося, і чиясь брама в тій річці, і бідна бабця одна ходила і шукала, щоб хтось їй допоміг ту браму знов поставити на цей. Я не знаю, чи скидали брами там, де були молоді дівчата, чи просто яку легше було знімати. Тому що ми завжди татові говорили, нас багато було дівчат в сім'ї, і ми завжди казали, слухай, тат, боже, а як нам часом браму знімлять? А тато каже, хай попробують, вона така тяжка, що їх треба дуже багато, щоб вони ту браму зняли. Тому ми завжди були дуже спокійні, бо наша брама реально була тяжка. От, хлопці, розказуйте, як у вас святкували. Андрій, як ти чекав своїх ім'янин? Так, насправді не було у нас нічого надзвичайного. У нас з усіх брами ми не знімали, у нас з усіх розваг було. У нас була така, ми так жили все-таки на краю міста, і ми тако, значить, у нас була зупинка автобусна, і ми, мали робити, традиція, маємо робити якісь дурощі на Андрія. Оскільки ми були ще досить малі, і, як би то сказати, у нас було ще багато дурощів в голові, то ми, значить, вилазили на дах зупинки, і забирали в когось там із менших хлопців, чи в когось черевик якогось, і коли їхала якась машина по дорозі, ми кидали той черевик ту машину з даху. Нам було дуже весело, але одного разу машина зупинилася, нам довелося з даху стрибати і дуже швидко тікати. Тут такі найяскравіші спогади з дитинства про Андрія. Я ще також хочу сказати, мій тато з Тернопільщини, і я часто їздив на село, на Тернопільщину на свята, тобто влітку і на свята. Тобто для мене все Різдво це було село. Ось ми на селі святкували, баби з дідом, і одного разу я вийшов в село, і просто мені мову відняло, я просто побачив фіру на автобусній зупинці. І от вчора я бачив, пан Андрій Салюк публікував таку навіть підбірку, тобто в селах, як це роблять, досі традиція збереглася, тобто це на Тернопільщині. Я не знаю, мені в голову не прийшло, як вони туди їдуть, чи вони її розбирали, чи потім зібрали, чи якось, просто фіра на автобусній зупинці. Тобто це великі були збитки для господаря тої фіри, чи то чиясь була фіра, не знаю, але то така була традиція, і все село в захваті. Фіра є, все класно, Андрія вдалося. Так, і потім кожного року було нове оце Андрій 1997, 1998, і кожного року змінювалася оця цифра. Чомусь теж не знаю, чому завжди то писали. І ми теж би хотіли, щоб всі наші глядачі, якщо у вас були якісь такі яскраві святкування Андрія, чи за вашого дитинства, чи десь тепер, чи вам бабусі розказували, обов'язково пишіть нам в коментах, нам буде, направду дуже цікаво. І теж, якщо ви знаєте якісь пісні про Андрія, то можете наспівувати і теж скидати, або кидати нам якісь тексти. Буде гарно. Так, коментуйте, будь ласка, або в Фейсбуці, або в YouTube. Але краще в Фейсбуці, бо ми тут читаємо. І не треба, я в YouTube теж читаю. Добре, нас Пишуть там у нас дівчата, що теж писали імена. Добре. Теж писали? О, клас. А де наші ці із колядками? Я пам'ятаю теж в нас, коли в школі робили оці вечорниці. Це, до речі, кожного року робив, здається, 9 клас. То вже ти був такий дорослий, як в 9 класі робив вечорниці. То нас завжди закінчували вечорниці колядкою, тому що говорили, що от після Андрія можна починати вже колядувати. Теж дехто говорить, що можна починати колядувати від Романа, тому теж цікаво, як вас це було, теж пишіть нам, на Андрія чи на Романа. І ми заспіваємо, ми заспіваємо теж декілька колядок, і як завжди почнемо із колядки одної з моїх улюблених, із мого села, яку в нас співали. З'явилась новина. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Боже, я ще не співала цього року колядок. Клас. Бузький район. Бузький район. Славний Бузький О, район. є новина. А Бузькина це опілля? Чи то опілля? То з опілля. Ми плавно перейдемо. З'явилась новина, весела новина, породила діва чиста предвічного сина, породила діва чиста предвічного сина, як його породила, то звізда засвітила, на землі прадавні наші всіх від сну розбудила, на землі прадавні наші всіх від сну розбудила.
Люди всі повставали, зірку в небі вгледіли, привітати Вифлеємі Сина Божого прийшли, привітати Вифлеємі Сина Божого прийшли. Данко дав яблучко, меду дав кум Павло, а Степан заграв на дудці, щоб всім було весело, а Степан заграв на дудці, щоб всім було весело. Сьогодні можна заспівати, а Андрій заграв. А, на до речі. дудці, А ми- всім ні. було весело. Микола, воно так собі. Ну, але поки ти на сопілці граєш, тому А можна. Ну там ще десь замінимо на Миколу. Так. то наступного тижня. Так. Ах, то ми хіба будемо то й робити, що святкувати? Почали Ну так, з Романа. називається. Почали з так. Романа. А дивіться, ще в нас є така, оця, що кажуть, що найстаріша лемківська колядка, так? І це перша колядка, подейкують, що ми Люди кажуть. її співали. Теж коротенька, «Уступай ноче». Я, до речі, в цій книжці, Ось. яку написала, перекувала цю інформацію пані Марія Горбаль, прочитав вчора, що лемки, я думаю, що загалом в Україні колядки поділялися на два види: церковні, ті, які співали в церкві, і нецерковні, ті, які не співали в церкві. І, власне, на таких вечірках, вечурках і загалом, тобто по хатах, більше співали різні колядки, але, зокрема, і не церковні. От я щось думаю, що це не церковна колядка. Тобто, а може, зрештою, важко зараз сказати, просто там конкретно було розділення певне. Тобто в колядках, коли якісь були такі ще соціальні вплетені якісь мотиви, і, відповідно, от такий був поділ. Церковні і не церковні. Тобто, наприклад, Бог предвічний – це дуже яскрава така церковна колядка. А «Уступай ноче», очевидно, така більш Цікаво. не те, щоб світська, але от не церковна вона. Ну, може, бо тут панна, кажуть, у нас Може, так церковне може. звичайно. Ну, там так написано. Дякуємо пані Марії, що вона зробила таке гарне видання і зреферувала це все в книжку. Тобто там багато спогадів є. У нас є в товаристві та книжка. Дякую ще раз. Уступай ноче, так? Цю. Уступай ноче, звізда пред очі засвітила, засвітила, де пана сина породила, засвітила, де пана сина породила. Во Вифлеємі в Давида домі, в місті малом, то єся стало багать зрано. В місті малом, то єся стало багать зрано. Така колядка, дуже гарна колядка. Лаконічно. Але чується, більше- що тут насправді ще мають бути якісь куплети. Тому я теж принагідно, якщо нас дивиться так багато людей, може ви знаєте цю колядку і знаєте її продовження, то нам надсилайте, було б дуже гарно. І теж я пригадую, одного року я навчила всю свою сім'ю цю колядку, тому що мені вже набридли якось всі колядки, які ми зазвичай співаємо. Тому можете її теж використати. Ви знаєте, коли ви ходите колядувати в гості, то люди, до яких ви ходите колядувати, дуже люблять слухати нові колядки. Завжди, Ексклюзив. то щось нове, то щось нове. А ця колядка коротенька, можете її вивчити, ходити з нею колядувати і казати, це колядка з Лемківщини. Так. Певно, треба Може, буде знайдемо ноти більше опублікувати в коментарях, то треба всі пісні, які... Може, зрештою, напишіть якісь з тих всіх пісень, або колядок, які ми виконуємо. Вам треба слова або ноти, ми все надішлемо в коментарях, або вам персонально. Так, і в нас ще є одна така колядка, це швидше щедрівка, а ми її взяли, тому що вона якась дуже гарна. І ми попробуємо зараз Пішла теж Марися. її заспівати. Так, а де наступна? Пішла Марися. Пішла Марися. Ось. в Дунай по воду, Може, так. передостаннє. Пішла Марися, Без спойлерів. пішла Марися в Дунай по воду, я за ньом. Гей, я за ньом, за то Марисьом коханом. В нашій Марисі красна хусточка, хто їда. Гей, я їдав, бо я Марисю вірно, вірненько покохав.
В наті Марисі красний коралі, хто їй дав. Гей, я їй дав, бо я Марисю вірно, вірненько покохав. На тій Марисі красний горсети, хто їй дав. Гей, я їй дав, бо я Марисю вірно, вірненько покохав. На тій Марисі красна хусточка, хто їй дав. А сорочка. Гей, я їй дав, бо я Марисю вірно, вірненько покохав. На тій Марисі красна запаска, хто їй дав. Гей, я їй дав, бо я Марисю вірно, вірненько покохав. На тій Марисі красний фартушок, хто їй дав. Гей, я їй дав, бо я Марисю вірно, вірненько покохав. На тій Марисі красний чобітки, хто їй дав. Гей, я їй дав, бо я Марисю вірно, вірненько покохав. Про такого дуже... Якого хлопця? Та можна до безкінечності, так? Ну чого? Вділи її повністю. Стрій, по цій коляці можна вивчати лемківський стрій. Все, Так, що так. є. Тобто, хто подарував, хто подарував. Айфон, да. Дуже добрий, дуже щедрий, щирий, все як має бути. От, так, десь так. І, значить, так, ми заспівали деякі шоколядки, і я вже тут неодноразово згадувала, кожен раз дівчата, ви, напевно, думаєте, де тут ще дівчата? А ми зараз запрошуємо теж сюди наших друзів, дівчат із музичної майстерні Гурба, Христину і Аню, і вони розкажуть нам, бо ми все-таки живемо на Опіллі, так? І щоб розкажуть, як святкувалися Андрія на Опіллі, тому що багатьох людей, на жаль, ще досі Опілля асоціюється тільки з чим? На жаль, не хочу казати. Так, тому дівчата нам зараз розкажуть, ми будемо більше знати, як святкували саме тут, і, можливо, ми будемо так святкувати. Перш за все, вітаємо вас. Вас вітаємо. Навзаєм. Дуже дякуємо, що прийшли. Дякую, що запросили. Я думаю, що я не помилюся, я собі так гадаю, що коли скажу, що розкажіть нам, де то є Опілля, Лемка? Розкажіть. Від Дністра трохи вище до Малого Полісся. Фактично Сокальський, Радехівський район вже йде Мале Полісся, а то, що нижче до Дністра, то є Опілля. Сюди можна зарахувати які райони. Частина Львівської, частина Тернопільської, частина Івано-Франківської області. Такою смугою йде. Тобто це якби така Опілля, це Витягнуто частинка Галичини, можна сказати. Тобто, Так, якщо так. говорити історичними такими. Так. Зрозуміло. Якщо Львівська область, то Львів є на території Опілля, Рогатин, так само то з Львівських та з Франківщини. А і Рогатин, так? Рогатин, так, в Рогатині є музей, Рогатинський музей Опілля. Також Ага. вони там дуже відстоюються. Гідно реклами. І що там з Львівської області, то там частина Миколаївського району, Пустометівський район, Золочівський. Золочівський, Вузький. Зрозуміло, бо то фактично Львів знаходиться на території Пустомитівського району і відповідно є так. Опілля. Ми розуміємо, що адміністративні межі вони не співпадають дуже часто, майже ніколи не співпадають з етнографічними, тому відповідно все частинами. Добре, тепер ближче до Андрія перейдемо. Так. О, Андрія гарно святкувалося на Опіллі, дуже гарно вона святкувалася на Опіллі, дуже чекала то свято молодь вся. Отакого десь від років так 15 до 17, то якраз коли такий гарячий вік. Передшлюбний, коли дурне в голову стріляє, але то треба якось оформити в межі в рамки. І, власне, що того свята дуже чекала молодь. І що робилося? Коли починало вечоріти, то вся ота молодь виходила собі на вулиці своїх сіл, вони викрикували всяко, вони бавилися, вони бігали собі по вулицях, гарно веселилися, могли і сніжки побавитися, якщо було багато снігу. Тобто це було так відпустити весь свій настрій і подоріти. І старші люди знали, відпускали людей такого віку побавитися на Андрія.
Бувало, то я зафіксувала у селі Вербіж Миколаївського району. Бабуся розказувала одна, що дівчата могли носити пшеницю з собою, хлопці також. І коли бігали по селі, то кидали у вікна ту пшеницю, щоб вона так давала, що А, і казали там Андрій, конопельки сію, штанами волочу, віддатися хочу. Тобто діти бавилися, бігали, сніжками кидалися, дурачилися. Отаке от відбувалося. Пізніше, коли нагулялися діти, то хлопці собі йшли окремо, мали свої справи, дівчата собі йшли окремо. Дівчата то займалися ворожінням, то що вже було сказано, ну а хлопці робили збитки. Але які це збитки були? Мудрі збитки. Так. мудрі Так. збитки. Мудрі такі бувають? збитки. Ну так було, Кмітливі бувало. збитки. Так, кмітливі. Ага. Тобто це були такі збитки, які би не спортили господарку. Тобто це мусило бути щось таке, що можна було потім виправити. Завдяки тим збиткам показати свою кмітливість, свою якусь таку гумор, почуття гумору, свою силу. Тобто показати, який ти кавалер. Цікавий, такий сильний, файний кавалер. Весь такий А, то це робилось для того, щоб сподобатись, в принципі. Звичайно, серйозно. привернути Так. увагу, сподобатись. Ну і зрештою, дійсно, якщо це був потенційний зять, ну він би не став псувати господарку своїй родині майбутній. Це б було недалекоглядно. Так, Так. Ну і власне, що вози на хаті, на зупинках, то було так якби поважно. Що я чула, могли винести. Ну, то знаю, що винесли на зупинку, наприклад, туалет, бо туалет же ж був на подвір'ї, не дерев'яний. було так дерев'яний туалет, то взяли розібрали і винесли на зупинку. Господарі зранку встають, а там Це печально, дуже печально. Але бачите, так робилося, щоб можна було його знову розібрати і занести назад. Не ламалося. але просто Ікеа, таке смішно. Ікеа. потім- Так. Потім дуже смішно, коли по той туалет йти, бо то теж соромно. Ну так, мій туалет. Цікаво. Таке псячу Будду могли десь красти разом з псом. У нас на тако зробити збитки, щось розмалювати, щось поламати, то було поганим тоном. Треба було щось таке В зробити. селі зналися, тобто мені здається, що Так. в селі зналися, і то так трохи. Ну і оце от Андрія там дивиться, Писати. то це вже якісь сучасні віяння насправді, тому що якби так комусь фарбою написати на фасаді в селі Андрія 1998, то знайшли би того, хто це Так. зробив. Могли і на чолі потім Я написати. думаю. Я от тільки просто подумала, чому іменно на Андрія це робили? Чи є якісь, я не знаю, відомості про це? Важко Певно, зараз. То ніби важко і не так зараз сказати. зручно, це ж зима. Ну, наприклад, могли би там робити ну добре, на Івана було щось інше. Ну ні, ну не так, щоб зручно. Всі польові роботи закінчені. Ага. Тобто є вільний час, А, хіба? але в той же час це був піст. Тобто, ще вертаючись до тих гульок, що, наприклад, танців не було. Мгм. То якщо кажуть, що там танцювали ще щось, то ні, у нас такого не було. Все-таки дотримувалися того посту передріздвяного. Відповідно, так в межах люди це збиткували. Ну, а дівчата мали різні ті свої ворожилки, гадалки. Вони безперечно збиралися, вони говорилося про хлопців, кому який подобається, так само то була головна тема. Ну і відбувалися оті різні спроби щось там дізнатися. Навіть от такі ворожіння, вони де-не-де отримали такий навіть християнський характер, бо казалося, що Андрій дає знаки. То не просто ворожіння, це Святий Андрій знаки дає подає. знаки дівчині, яка має там надію на якесь там своє щастя. І різні були штучки. Що вони Ну, з робили? таких сільських, тих, що вже в нас так мало хто, певно, тим займається. Ну, от тини рахували. Тобто, скільки Ага. було в паркані Ага. тих от паличок, Мгм. значить, там вийду заміж, не вийду заміж, Ага. одружуся, не одружуся, от таке там порахувати. Ну, щось Як таке. на ромашці Так, майже. так, як на ромашці, тільки на А тинах. ще можна було так дивитися, яка та паличка в тині є. Там, якщо паличка з корою там випала, там що вийде заміж, то значить буде багатий. Якщо буде там, наприклад, без кори, то там не буде Якщо дуже кривеньке, багатий. то так не дуже, значить, Якщо буде. з сучком, то значить норовистий попаде. Так. Це цікаво. це цікаво. На предметах гадали, брали різні предмети, якісь символічні, там хрестик, там Це- зерно, ще щось клали під тарілку, так трохи трусили нею, і потім з закритими очима треба було звідти взяти якийсь предмет. Значить, такий чоловік буде. Як хрестик, то значить буде священник, отець, може буде їм дівчинка. А якщо там зерно, то буде господар. Ну зараз я не знаю, якусь кажу, може комп'ютерну плату можна покласти чи щось таке. Карточку, так. Карточку, так. Цікаво, це дуже цікаво. Ну, кожен час має свої Так. артефакти. предмети.
Ну, як от Наталка згадувала, що в школі були оці дуже модні збори папірців з іменами. І так само, що було модним за шкільних років вікно відкрити, сидиш з дівчатами, вікно відкрив, бачу, хтось там іде. Як звати? Ага. Я тобі там Володя. Володя, все, не буде Володя, чоловік. Дуже таке. Всіх Володів, які в тебе є знайомі, передумав зразу. А я була паскуда. Мені коли давали писати ті папірчики, то я все якісь дурні імена писала. Варфоломій. Такі екзотичні, мабуть. Так, так, Карпо, Лаврін. так. У мене син Лаврій, до речі. Я могла там написати Акакій, Неконор, чи А, щось ти таке. ще екзотичніше. Один раз написала Наполеон Бонапарт. О Боже, дівчата десь злилися потім вранці. Тобто було дуже весело, то власне, бачите, ми сидимо, ми нічого такого не робимо, ми просто обговорюємо ті речі, і нам вже весело. А як було тим людям, які оце робили, можливо, дотепер роблять, їм також вельми весело. Нагода провести час разом, якось під собі настрій підняти. А ще скажіть, от оця річ із кусанням калити, бо я пам'ятаю, теж на школі це робили. Чи це наше, чи не наше? Ну, опільське чи не опільське? Українське, але ну так. Ага, не опільське. То ми десь Центральна запозичили. Україна. Центральна Україна, там де Козаччина, вони ото мали, то є їхнє. І в нас, до речі, Андрія як святкувалося в ніч на Андрія, Так, з 12 на на вечір'я, 13 так. на вечір'я. Вже трішки далі, ну, власне, Київщина, ті райони, то там навпаки 13-го вже, з 13 Мгм. цілий день 13-го відбувається. числа. Мгм. там все. Ну, Є все-таки різниця в звичаях. Ми шануємо святого Андрія і там, але як саме відбувається це свято, все-таки різниця є. Маємо різні барви в культурі. Всі однакові. Стосовно пісень, бо ми Так. тут співаємо тепер завжди. Стосовно пісень на самого Андрія пісень як таких не було, знову ж таки був піст. Ага. І не танцювалося, не співалося. Але оскільки то було свято молоді, свято дівчат, свято хлопців, то ми підібрали щедрівки, які дотепер побутують на території Опілля. Одна була для хлопця, друга для дівчини. Власне, колись так було, що колядувалося не хлопці колядували для дівчат, а дівчата потім щедрували для хлопців. Мгм. Але напевно з часом воно десь пересунулося, і всі ті пісні ми маємо на щедру, тобто на період йорданських свят. Але Ага. ми якраз підібрали ці дві: одну для дівчини, другу для хлопця. І ми певно їх заспіваємо. Так. Принагідно скажу, що ці пісні ми взяли з архіву порівняльно Проблемною науково-дослідної лабораторії музичної етнології. що існує при кафедрі музичної фольклористики Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Віталійович. Ух, Улюблена назва, проблемна лабораторія. А ми вам бачу, перекинули в мене так є. слова. Ви можете Ой, я нам теж підспівувати, тому що тут є рефрен, який повторюється. От, відповідно, і як у всіх практично адресних щедрівках, колядках, там ім'я можна змінювати того, кому співаєш. Якщо в нас є про Василенка, ми можемо співати Ага. про Андрія, в принципі. то вже треба про Андрія. Вже як Андрія, то Андрія. До кінця. Так. До кінця. Так. Пішов Андрієчко гречку косити, бриніла коса до перекоса. Прийшов до него батенько його, бриніла коса до перекос. Час, Андрієчку, час додомоньку, бриніла коса до перекос. Перекоса діду, додому прийду, бриніла коса до перекос. Перекоса дійшов, додому не йшов, бриніла коса до перекос. Прийшла до него матінка його, бриніла коса до перекос. Час, Андрієчку, час додомоньку, бриніла коса до перекос. Перекоса діду, додому прийду, бриніла коса до перекос. Перекоса
коса дійшов, додому не йшов, бриніла коса до перекос. Прийшла до него миленька його, бриніла коса до перекос. Час, Андрієчку, час додомоньку, бриніла коса до перекос. Перекоса діду, додому прийду, бриніла коса до перекос. Перекоса дійшов, додому прийшов, бриніла коса до перекос. Леска, я люблю Леска. Далі дівчата хлопцям. Так. Дівчата хлопцям, а зараз буде хлопці дівчатам. Ну, тепер, напевно, і дівчата співають. Тепер вже Ага. все змішали. Так, так, І то насправді. співанка з Миколаївського району. Так, село Мала Горожанка. От собі на вус мотайте. Експедиція номер 245. От, власне, я ще хотів тут сказати, що дівчата, я не знаю, чи зараз їздять, але Їздимо. і зараз маємо. також їздять. Власне, що десь якось при нагоді зробимо окремий етер по запису, по опрацюванню, бо то, певно, є, мабуть, якась процедура така. Так? Звичайно. Тобто дівчата знають, як правильно записати співанку, наприклад, від баби і від діда, правильно оформити, паспортизувати. Ну, я говорю оформити, вони кажуть паспортизувати, тобто вони мають науковий ступінь по тому. І ми десь собі заплануємо, може, в часі після свят, щоб люди знали. Тобто, бо ми вже зараз даємо людям інформацію таку, як записувати спогади і ті всі речі, але то одна з частин, то є писемна творчість, можливо, якісь байки, билини, перекази, історії родинні. Тому то ми ще То є дуже повернемось важливо. до того після свят. Після Після свят. Віднині, до речі, офіційно починається той час, коли давай після свят. О, Так. Підуть зміна аватару. І ще одна пісенька, записана в селі Красів Миколаївського району Львівської області. Львівське опілля. Та Львівське опілля. Брала Галюся шальові хустки на леді, гей же на леді, на тихій воді студені. Ой, прала, перстня згубила на леді, гей же на леді, на тихій воді студень. Ходи, матінко, персня шукати на леді, гей же на леді, на тихій воді студень. Матінка пішла, персня не знайшла на леді, гей же на леді, на тихій воді студень. Прала Галюся шальові хустки на леді, гей же на леді, на тихій воді студень. Ой, брала, персня згубила на леді, гей же на леді, на тихій воді студень. Ходи, батенько, персня шукати на леді, гей же на леді, на тихій воді студень. Батенько пішов, персня не знайшов на леді, гей же на леді, на тихій воді студень. Брала Галюся шальові хустки на леді, гей же на леді, на тихій воді студень. Ой, прала, персня згубила на леді, гей же на леді, на тихій воді студень. Ходи, миленький, персня шукати на леді, гей же на леді, на тихій воді студень. Миленький пішов, та й перстень знайшов на леді, гей же на леді, на тихій воді студень. я дуже люблю такі гарні пісні. Бо поки до кінця доспівається, шматочок та й вивчиться. Ну, я думаю, що з нами вже і всі глядачі теж підспівували на леді. Гей же на леді, на тихій воді студені. Всі вже вивчили. Слухай, а як то правильно називається, якщо тут дуже універсально, тобто скласти приспів, який потім можна вставляти до кожного стовпчика, ну тобто до кожної фрази, чи як це? Як то називається? Ну, такі приспіви називають рефрен.
Що він в кожній строфі повторюється. Це ото Частина є строфи, яка повторюється. Рефрен. на Я постійно. десь чув вже то слово. Так. Так. Між іншим, село Красівське дуже близьке село до Львова. І я би так хотіла трошки щось рекламнути його, бо я знаю, що в нас є товариство Львівське опілля, яке розвиває туристичний потенціал все наших навколишніх земель. І от можна взяти собі до уваги, що в нас є такі дуже гарні записи з Львівського опілля. Можливо, це буде цікаво людям, тим потенційним туристам. Я не знаю, якось так. Які цікаві. І передаємо вітання кому? Світлані Крижанівській, яка є головою Блінові. Блінівське Блінові. Крижанівська Вітання Блінова. Світлані голова і всім Львівського опілля. учасникам Львівського опілля. О. Так, це все по Львівському опіллі святкування, так? На Супер. сьогодні. На Ну, сьогодні. супер, дивіться, ми вже дізналися, як на Лемківщині святкували, як на опіллі святкували і святкують. Дуже дякуємо дівчатам, що вони до нас приходять, нас трошки просвічують чи просвіщають, бо я, чесне слово, дуже багато чого не знаю, хоч і народилася на опіллі. І в нас наступне продовження нашої програми – це Лемко Бенд. Лемко-бенд. Невеличкий. Так, І і перезалежність. хлопці заспівають нам трохи пісень. Хлопці, бачите, я вже вам розказала, що в нас хлопці в цьому бенді. Вони нам заспівають трохи. Ну, що смішного? Перехочуть там, ходіть сюди. Заспівають нам трохи пісень. І я нарешті можу трохи збоку послухати. І подивитися, як там моя дитина. Так, чекайте, бо то без, треба завжди із оплесками. Виконавці люблять, коли їх зустрічають оплесками. Буде цей. А ми ще Богдана, напевно, запросимо. Богдан, де ти? Я на Мальцю? Ти нас запрошений гість. Ми запрошуємо Богдана. Я на матьку сяду. Ти ж нам співати з нами. Тобто. Ти ж нам співати. Та в мене тут є, в принципі. Так, ми хочемо загалом, може хтось вже нас чув, наш Лемко-бенд, як ми співаємо. Ми близько року тому собі трошки сформувалися. Як воно взагалі почалося? До нас прийшов Гриць, це наш Гриць, будь ласка, знайомий, хто ще не знає, наш вокаліст, соліст. Ось ми разом співаємо, граємо. І той багаж, який ми фактично накопичили за минулі роки на лемкоспівах, я думаю, що багато з вас були на лемкоспівах особисто, і ви бачили, як ми співаємо, тобто і разом ми вивчали, ми ділилися цією творчістю, і десь співали собі просто акапельно, так, гуртом в колі, так? Вивчили близько 55 пісень, і ви побачили, що різні гурти, різні солісти експериментують з піснями, так? Тобто додають якісь інструменти, додають якесь звучання, намагаються вкрапити якісь сучасні віяння. І ми теж вирішили собі трошки поекспериментувати. Це такий наш гарний експеримент, який вже триває близько року. Є певні якісь напрацювання, якщо хтось бачив, Запишемо альбом. запишемо альбом спільними зусиллями. Ні, в нас є 2 відео, давай скажемо. Так, у нас є відео. На, Дякую, Андрій. на Ну, каналі. На каналі нашому, YouTube. так. На YouTube каналі Молодої Лемківщини. І плюс, якщо хтось бачив онлайн-батл в Ждині, ми також в складі Лемко-бенду вітали всіх учасників Ватри з Ватрою онлайн, яка цього року була. Сподіваюся, в 2021 році вже буде офлайн, вже так як І ми виступимо на Добре. головній сцені. Ура! Ну, І ми хоча б на виступимо маленькій На сцені. невеличкій сцені, та на найменшій сцені. Якщо нас організатори бачать, то запрошуйте, ми поїдемо. А зараз ми Запросимо. трошки поколядуємо, поспіваємо. Невеличкий такий буде наш виступ, і ми почнемо з гарної колядки, яку багато, я думаю, що вже з вас знають, той, хто був у нас на лемкоспівах. Якщо не знаєте, то долучайтесь і співайте з нами. А Богдан, наш друг, товариш, приєднався до нас. Так, О, дуже- одноразова акція. Дуже любимо. Ну, хто зна, зна, Богдан. так. Тобто, знаєш, воно все, от ми раз зібралися, а потім навіть не думали, що рік часу будемо здибатися і співати собі разом. Богдан дуже файно співає, і нам імпонує, і ми деколи собі збираємося і співаємо. А тепер в часі посту колядуємо.
Отже, час радости, веселости. Час радости, веселости, світу настав нині. Вже Бог вічний, безконечний, народився з діви. Місті Вифлеємі, Божа слава всі, лиш мало й папорядком на землі. Місті Вифлеємі, Божа слава всі, лиш мало й папорядком на землі. Спасителю свитку милий, Пане наш коханий, чистої діви народжений, світу пожаданий. Пане наш, царю наш, сонця нам, як копан, дай твої щасливости, дай ти нам. Пане наш, царю наш, сонця к нам, як копан, дай твої щасливости, дай ти нам. Що ж ми те, грішні люди, з радостом чекали, суд ангели, суд веселий, що нам звістували. А притом зясаймо, і всіся весельмо, пахолядку немовлятку співаймо. А притом зясаймо, і всіся весельмо, пахолядку немовлятку співаймо. Час радости, веселости, світу настав нині. Вже Бог вічний, безконечний, народився з діви. Місті Вифлеємі, моя слава сіні, лиш малий папорядком на землі. Місті Вифлеємі, моя слава сіні, лиш малий папорядком на землі. Ось така от колядка. Аплодуємо собі трохи. Ну, можемо поаплодувати. Ще хотілося б, щоб ви нас не тільки слухали, але й давали нам зворотній зв'язок. Нам цікаво, які колядки ви любите, які співаєте, які є вашими улюбленими. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво почути. Зрештою, може візьмемо собі якісь колядки в репертуар. Ось. Тепер заспіваємо іншу пісню. Ну, загалом ми співаємо лемківські пісні і також втраплюємо собі і колядки, і зрештою інші пісні, які нам до вподоби. І, зокрема, святкові пісні, оскільки після Андрія одразу плавно люди переходять до Миколая. Там ще є проміжне Варвари, яку ніхто не визнає. А то вона є треба 17 грудня. Треба внести це свято в наш календар. Андрій, ти формував календар? Так. 17 грудня 17 Варвари це є офіційне релігійне Я свято. скажу відразу після. Я кажу, та Варвару треба вписати. Але в нас нема пісні про Варвару. Ми просто не шукали. Ми не шукали. Погано це раз, шукали. Я але думаю, що воно завжди є. можемо і створити. Я думаю, що це не мало би стати якимось обмеженням для нас. Тому поки що давайте про Миколу заспіваємо, про Миколая. Ми перевіряємо звук. Краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай рахує до нас. Вам парарапам, він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, Миколай крокує до нас. Вам парапапам, коли ти спиш, він бачить, все знає дивачки. Чи чемний, чи нечемний, був він записує собі. То щастя не гай, не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Пам-пара-па-пам, всі діти чекають, подарунків своїх, мішок Миколай вже наповнити встиг. Миколай крокує до нас. Дівчата і хлопці слухняні були, вже
святий Миколай завітає до них. Миколай крокує до нас. Ялинка у кімнаті прикрасим моєї. На поля травінцю весі святкові ті вогні. Та ще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Миколай крокує до нас. Пам-пара-па-пам. Миколай крокує до нас. Щасливий час. Так як в нас є Миколай, він до нас Іде. через Іде, тиждень в дорозі. прийде, так що А принаймні. можна наступного разу ще раз до Миколая зібратися, як ніяк, Ну, якщо вистачить. І в проміжку на Варвари. Ти лобіст свята Варвари в Його Свердлові просто Челенків. ніхто не святкує. І це не Маєш правильно. знайомих Це Варвар неправильно. ображених. Є в мене було колись одна знайома Варвара. Треба піднімати це питання. Погоджуюся. На Поділі святкують. Абсолютно. погоджуюся. Навіть, я казала завжди моя бабуся, коли свято можна вважати святом, коли правиться служба Божа. У нас і на Варвари завжди правила. Якщо правиться, значить свято. Свято, це логічно, є. Церковне свято. Наступна пісня, я би хотів, щоб Гриць поділився своїми думками щодо неї. Наступна пісня, добре, що ти мені нагадав. Наступна пісня не пісня, а колядка. Коля. Моя одна з улюблених. Одна з улюблених, тому що в дитинстві ми її співали в церковному хорі. І зараз мені дуже подобається її теж співати, тому що, зрештою, я ще лишився дитиною і почуваю себе дитиною. І, зрештою, радий, що я ще дитина. І тому завжди, коли час Різдва, напередодні Різдва, після Різдва, мені завжди подобається співати цю колядку, бо вона для мене вона дуже мила, тепла і незабутня. Оці ангелята, що прилетять, вони дуже-дуже неповторні. Отже, починаємо колядувати. Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, о Ісусе, гей же, слава, та будили сам пастирі всю нічку до рана. Гей же, о Ісусе, гей же, слава, та будили там пастирі всю нічку до рана. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Боже дитя всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Ні, достатньо. Така колядка, яка завжди буде в моєму серці. Мені приємно, що Лемко Бенд має її в репертуарі. Ну, додамо.
Так, і ми ще продовжуємо вітати Андріїв, не лише з України, оскільки ми маємо в Молодій Лемківщині, ми тримаємо зв'язок з Андріями, бачите, сьогодні тільки про Андріїв, з товариствами з різних куточків світу, з Польщі, Словаччини, Канади і навіть Америки. І навіть, може, навіть Аргентини треба додати. Аргентини. А Парагваю? А що, немає ясперів в Парагваї? Треба дізнатися, навести контакти, Лемків знайти там. Я думаю, знайдемо. І вітання ми передаємо пану Андрію Хомику з Америки, з міста Нью-Йорк. Ось, Наталя до нас приєднується. Наталя також передає вітання пану Андрію. І найщиріші вітання в Так, від Андрію Андрієву. День Ангела. Так, ми відчуваємо підтримку, до речі, товариства з Америки. Вони дуже нас, я сподіваюся, дивляться. І ми з ними маємо спільні проекти. І це дуже приємно, що лемки, які живуть там, також до нас тягнуться і хочуть співпрацювати. Тому вітання пану Андрію і всім лемкам Америки, і, зокрема, Андріям, які живуть в Америці. І заспіваємо їм відповідну пісню. Так. Це була така, знаєш, довга Так. такий вступ. Так, я готувався, признаюсь. Промову писав цілу ніч. Раз, три, чотири, і... Цілий день зензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий день зензелень, білі зонінді, зірка сяє і лунає цей різдвяний день. Срібно-білий сніг, веселе поріг, кличе у світи. Серпантин дори, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніжені, де бреде зима. Цілий день, день зелень, соники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, день зелень, білі дощі, зірка сяє і лунає цей різдвяний день. Кола їде, горя голів бере, вітер сніговий, удимар гуде. Ми кличемо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Jingle bells, jingle all the way. All right, fine, it is the right, it's one horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. All right, fine, it is the right, it's one horse open sleigh. Подарунки міг, ласощі та сміх, щастя і добра, вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день, день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, день зелень, білі доньки, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Сподіваюсь, вам ця пісня дуже-дуже сподобалася. Нам і мені дуже подобається. Дякую. Оплески залу! І ще хочемо заспівати вам лемківську колядку, яка нам дуже подобається. І минулого року ми її почали співати, і вона виявилась, я не знаю, як інші колядки, бо щось не звертав на це увагу, така досить ритмічною. Тобто вона має такий гарний ритм, і от якщо чимось відбиватися ритм, то вона гарно звучить. Нам, принаймні, вона подобається. Одна з наших найулюбленіших колядок. Це дуже добре. А можна я на секунду? Тільки я хочу зробити трансляцію з інстаграму і не знаю, що робити. Давай. Це молода. Отаку натискаєш. Дай. А, лайв. Лайв,
Я вже 100 років не користувався тим інстаграмом. Все позабував. Так. Почали? Чули? І. Сталася велика новина, дівчинка породила сина, той короні Анецькой, той же тоді Панецькой, той хвили, той хвили, той хвили, той хвили, віншую вам, господарю милий, ще вип'я вам овечки родила, ще вчасу москали. А нам достали, той хвили, той хвили, той хвили, той хвили. Віншую вам, господиню мила, щепив я вам пшеничка родила. Передню си сховайте, а позаду нам найде. Той хвили, той хвили, той хвили, той хвили. Віншую вам гарні дівочки, щоб все мали на головах віночки, щоб не мужів достали, з ними завет достали. Той хвили, той хвили, той хвили, той хвили, той хвили, той хвили. Є! Так. Бенд це зробив. І там, здається, якраз пані Віра писала, чи ми цю пісню знаємо. Яку? Сталася нам велика новина. Пані Віра Новина. з монастирів. Так, так, З так. монастирів? Сталася велика. Ну так, от знаємо, та пані Ця Віра. пісня. Співаємо. Трошки таке незвичне аранжування, але воно нам подобається, бо то Так таке вийшло. звучання. Таке надзвичайне. Так. Ну та й фактично ми починаємо наближатися до завершення. І треба ще хочемо привітати учасницю молодої Лемківщини Андріану Зятик. В неї сьогодні виходить, що іменини. І виходить, що у родини. Тому найщиріші вітання для Андріани Зятик від Лемко Бенду молодої Лемківщини. Від всіх і від групи. Вітаємо, вітаємо. Ми вітаємо Андріану. Заспіваємо «Нова еліта». Ну, то- Лемківське. Ну, це- Лемківське «Нова еліта». Пасує. Боже ж, давно ми не цей. Ти можеш співали. списати. Е, Або ми можемо зробити на той. Многая літа, многая, благая літа, многая літа. Ще раз. Многая літа, многая, благая літа, многая літа, многая літа, многая, благая літа, многая літа. Андріан, тобто всіх вітаємо. Андріївних. Андріївних. І Євичів. Точно когось забули. Вибачайте, кого забули, задзвонимо і привітаємо особисто. Тому сподіваюся, вам сподобався наш етер, такий імпровізований. Так, і теж обов'язково коментуйте, пишіть, тому що якщо чим більше буде коментів, що вам сподобалось, тим більше ймовірніше ми будемо робити таке частіше. І до нових зустрічей. Гарних Спільна знимка. підготовки Так, свят. і ще ми робимо знимку, і Ну, ще на ми. того ми Морозко етер завершуємо. Тому до зустрічі! Біжи виключай. На червону кнопочку там. Там Микола, червона треба кнопка. навести. Все, всім па-па.